6 тисяч доларів вимагали від військового двоє жителів Тернопільської громади. Гроші мали бути оплатою за можливість проходити службу при обласному ДЦК, а не у зоні проведення бойових дій. Чоловіків затримали під час отримання коштів. У ході проведення оперативних заходів силовики з'ясували, що до протиправного причетні двоє осіб. Старший лейтенант однієї із військових частин, а за сумісництвом – депутат територіальної громади та житель Тернополя. Чоловіки запропонували військовослужбовцю, який працював у роті охорони Тернопільського району, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уникнути поїздки в зону бойових дій. Бізнесмени розповіли, що має друзів серед керівного складу РТЦК і запевнили, що проблем із виготовленням документів не буде. Свої послуги вони оцінили у 6 тисяч доларів. Депутата та його спільника затримали після того, як вони отримали неправомірну вигоду. Чоловікам повідомили про підозру. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. Останнім часом жителі області масово отримують смс-повідомлення «Вам надійшла посилка». Поліцейські попереджають, що такі сповіщення надсилають шахраї з метою отримати доступ до ваших банківських карток і викрасти звідти гроші. На мобільні телефони потерпілих надходять смс-повідомлення щодо отримання посилки у відділенні «Укрпошти», яка з будь-яких причин не була доставлена, чи то були введені невірні дані, чи невірні реквізити відправника або отримувача. Таке фейкове смс-повідомлення про посилку отримав 14-річний школяр з Тернополя. У сповіщенні йшлося, що відправлення не може бути йому доставлене через невірно вказану адресу. Для уточнення інформації йому необхідно було перейти за вказаним у повідомленні посиланням. Після цього, як громадянин переходить за посиланням і вводить свої дані, відбувається списання грошових коштів з його банківського рахунку. Хлопець перейшов за таким посиланням, ввів номер свого телефону, адресу проживання та інші особисті дані. Після чого з його банківського рахунку зникло понад 1100 гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-розшукові заходи для розкриття злочину. Поліцейські радять жителям області завжди перевіряти будь-яку інформацію. В разі надходження смс-повідомлення щодо неотримання поштового відправлення, будь ласка, перевірте, чи справді на вашу адресу було таке поштове відправлення, чи справді ви являєтесь адресатом такого поштового відправлення, і чи замовляли ви будь-які товари в мережі інтернет, доставка яких планувалася на ці дні. У жодному разі не переходьте за посиланням від сумнівних контактів та не вводьте там свої особисті дані та дані банківської картки. Будьте обережні та бережіть свої кошти. Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки на підозрілому сайті, негайно блокуйте її та телефонуйте на лінію 102.